Всіх вітаю, любі друзі, на каналі Football Days. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Головний тренер Металіста 1925 Віктор Скрипник залишиться в харківському клубі, незважаючи на виліт в першу лігу. Про це повідомляє видання «Трибуна». За інформацією джерела, спеціаліст довго вагався щодо свого майбутнього в Металісті 1925, але боси клубу зуміли його переконати. Зазначається, що амбітні власники пообіцяли Скрипнику достатньо підсилити команду, аби вже за рік повернутися в УПЛ. Значимо, що в цьому сезоні Металіст зайняв останнє місце та тепер буде виступати в першій лізі. Чемпіон світу повертається в Динамо Київ. Український півзахисник Сергій Булєца залишить польський клуб Загребе Любін. Сергій Булєца залишає наш клуб. Гравець повертається до київського Динамо, звідки був узятий в оренду на 12 місяців. Дякуємо за все. Йдеться в повідомленні клубу. Відзначимо, що в поточному сезоні Булєца провів 29 матчів за Загребе, забив 1 гол та віддав 4 результативні передачі. Італійське Наполі готує супердорогу пропозицію Жироні та Артему Довбику. Наполі може підписати форварда Жирони Артема Довбика, повідомляє видання Мундо Депортіво. В Наполі припускають, що форвард Віктор Осімхен замінить Кіляна Мбаппе в ПСЖ. Клаусула нігерійця складає 130 мільйонів євро. В Італії вважають, що таку суму парижани не заплатять, але в Неаполі отримають великі гроші за Осімхена. Тобто Наполі матиме 40 мільйонів євро, щоб заплатити Жироні за Довбика. Значимо, що Довбика також хоче підписати мадридське Атлетіко. Мадридці запропонували за 26-річного українця 25 мільйонів євро. Відзначається, що майбутній тренер Наполі Антоніо Конте хотів би бачити українця у своїй команді. Цей фактор може стати козирем Наполі та переконати українця продовжити кар'єру на Апенінах. Житомирське Полісся підписує українського воротаря. Голкіпер Дніпра-1 Євген Волинець домовився з Поліссям про трансфер, повідомляє видання «То таке». Раніше повідомлялося, що Волинець веде перемовини з Житомирським клубом про трансфер. За оновленою інформацією, Волинець дав згоду на переїзд у Житомир. Нагадаємо, Євген Волинець перейшов з Колоса у Дніпро-1 влітку 2023 року. Цього сезону на рахунку 30-річного голкіпера 9 сухих матчів та 18 пропущених м'ячів у 24 іграх. Також, нагадаємо, раніше президент Полісся Геннадій Буткевич повідомив, що між житомирянами та Дніпром-1 існує домовленість про перехід Олексія Гуцуляка та Руслана Бабенка у Полісся. Головний тренер Динамо Київ Олександр Шовковський заявив, що перед Динамо Київ буде поставлена ціль виграти УПЛ наступного сезону. Цитуємо Сашо. Я сказав команді після закінчення сезону, що пишаюся нею. Пишаюся самовіддачею та старанням своїх гравців. Пишаюся бажанням та пристрастю у грі та на тренувальному процесі. Вважаю, що ми досить непогано провели весняний етап чемпіонату і нам не вистачило зовсім трохи, щоб досягти своєї мети та виграти чемпіонство. Нас виділили 2 очки від Шахтаря. Також я хочу наголосити, наше завдання наступного сезону – це повернення золотих медалей до Києва. Заявив тренер Динамо Київ. Екс-нападник полтавської Ворскли Руслан Степанюк зацікавив декілька команд. Декілька українських клубів проявляють інтерес до форварда Ворскли, пише Спорт-Арена. Зокрема, 32-річним гравцем цікавиться Дніпро-1, Карпати, Верес, Інгулець та Металіст 1925. Нагадаємо, після останнього туру УПЛ Ворскла оголосила про відхід Степанюка. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков заявив, що покидає Шахтар Донецьк. Футболіст заявив, що досяг всього, що міг у Шахтарі, максимально розвинувся як гравець та готовий рухатися вперед. Сподіваюсь показати на Євро те, що я можу, а потім моє майбутнє буде вирішене, сказав Судаков. Також гравець зазначив, що мріяв би грати в одній команді з Михайлом Мудриком та не проти перейти в АПЛ в лондонський Челсі. Відзначимо, що за інформацією італійського журналіста Нікола Скіри, Шахтар готовий продати півзахисника Георгія Судакова, проте хоче отримати щонайменше 70 мільйонів євро за свою зірку. Любі друзі, пишіть в коментарях, чи хотіли ви побачити Судакова та Мудрика в одній команді, чи Георгію краще обрати інший клуб, ніж лондонський Челсі. Лідер Олександрії покинув команду. Олександрія оголосила, що півзахисник Владислав Калітвінцев покидає команду на правах вільного агента. На офіційному сайті клубу було повідомлення про те, що у футболіста закінчився контракт з містянами і він покидає Олександрію. Клуб подякував футболісту за співпрацю та побажав успіхів у подальшій кар'єрі. Нагадаємо, 31-річний півзахисник прийшов в Олександрію у січні 2022 року з Десни на правах вільного агента. Загалом футболіст зіграв за клуб 46 матчів, у яких забив 3 голи та віддав 3 асисти. Львівські Карпати зацікавились гравцем європейської збірної. Як стало відомо Спорт.ua, півзахисник Краковії збірної Північної Македонії Яні Атанасов привернув увагу Карпат. 24-річний опорник видав хороший сезон у польській екстраклясі. У 35 матчах він забив 6 м'ячів і віддав 2 гольові передачі.
Чинний контракт футболіста, посередником у переговорах, із яким може виступити його колишній одноклубник Євген Коноплянка, розрахований до літа 2026 року. Трансфермаркет оцінює вартість Атанасова у 800 тисяч євро. При цьому у Кракові в січні 2023 року він обійшовся в 420 тисяч євро. Ключовий гравець Миная близький до переходу в Луганську Зорю. Український півзахисник Миная Тимур Кораблін близький до переходу в Зорю, повідомляє телеграм-канал «Футбол з вертольоту». За інформацією джерела, мужики заплатять за 22-річного футболіста 200-300 тисяч євро. Таким чином, гравець може продовжити виступи в українській прем'єр-лізі, чого йому нещодавно побажав головний тренер Миная Желько Любенович. Відзначимо, що в цьому сезоні Тимур Кораблін провів 23 матчі в УПЛ, відзначився 4 забитими м'ячами та 2 асистами. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість у 200 тисяч євро. Український воротар Андрій Лунін через грип не поїде з Реалом на фінал Ліги Чемпіонів. Воротар Реала Андрій Лунін через хворобу не поїде з командою на фінал Ліги Чемпіонів проти Дортмундської Борусії, повідомляє журналіст Копе Мігель Анхель Діас. Справа в тому, що 25-річний українець захворів на грип бі, тому клуб прийняв рішення, щоб Лунін не подорожував разом з іншими гравцями, щоб уникнути їхнього зараження. Попри це, Реал Мадрид спробує привезти Луніна у Лондон пізніше, але у фіналі точно буде грати бельгієць Тібо Куртуа. Сам же Лунін, окрім матчів Реалу через хворобу, скоріш за всього пропустить і найближчі товариські матчі збірної України проти Німеччини, Молдови та Польщі. Друзі, як вважаєте ви, якщо Лунін не буде готовий до Євро, то хто повинен бути основним голкіпером в національній команді Сергія Реброва, Георгій Бущан чи Анатолій Трубін? Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Денис Бойко може продовжити кар'єру в УПЛ. Клуби УПЛ цікавляться колишнім воротарем Полісся, Динамо Київ та Дніпра-1 Денисом Бойко, повідомляє Спорт Арена. Вказано, що у послуга голкіпера зацікавлені 3 клуби УПЛ, серед них Колос та Карпати. Третій клуб не вказаний. Відзначимо, що 30 червня Бойко офіційно став вільним агентом, завершивши співпрацю із Поліссям. За один сезон у складі Вовків Бойко провів 24 гри у всіх турнірах, пропустив 21 м'яч. У 8 зустрічах воротареві вдалося зберегти ворота сухими. Легендарний український голкіпер Андрій П'ятов, який зараз захищає ворота збірної України на футбольному турнірі Медіаліги, отримав неприємну травму. Голкіпер ЮА Стіл та тренер Шахтаря Андрій П'ятов зламав ребро під час матчу Kings League проти бразильської команди, повідомив президент команди Михайло Лебіга. Багато питань було за Андрія П'ятова. Андрій зламав ребро. На 5-й хвилині сталося ця травма, і П'ятов ще 15 хвилин з поламаною ребром робив сейби. Легенда, написав Лебіга у своєму телеграм-каналі. Відзначимо, що через травму П'ятов був замінений у воротах, після цього грав Валерій Федорчук. Побажаємо здоров'я українській легенді. Друзі, якщо ви також хочете побажати здоров'я Андрію П'ятову, то обов'язково пишіть це в коментарях під цим відео. Андрій Лунін, скоріш за всього, покине мадридський Реал після закінчення цього сезону. У Реалі побоюються, що оточення Луніна може спонукати його піти через неучасть у фіналі Ліги Чемпіонів. Про це заявляє видання Релево. Реал дуже хоче продовжити співпрацю з українським голкіпером Андрієм Луніним. Вказано, що з гравцем вже узгодили навіть контракт до 2029 року. Проте є побоювання, що оточення гравця через неучасть у фіналі може спонукати його залишити клуб. У Реалі припускають, що сам воротар, його дружина та батько можуть погано сприйняти це. Друзі, як вважаєте ви, чи потрібно Луніну продовжувати контракт з Реалом? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на канал, а також пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!